Новорічний подарунок від росіян. Внаслідок ракетного удару в останній день року постраждали 13 будівель університету Шевченка. Це вже вчетверте. Головний університет країни потрапляє під ракетні обстріли. Ракета впала на спортивний майданчик. Вирву від неї вже засипали. Вибухова хвиля зруйнувала фасад спортивного корпусу. Вибито вікна, двері, а сама будівля в аварійному стані. На щастя, ніхто не постраждав. Нині тут найбільше роботи. Попереду слідча експертиза для фіксації збитків. Занять у спортивному корпусі цього семестру точно не проводитимуть. Це спортивні зали, і він в страшному стані. Насправді, це найбільш ушкоджена будівля. Але хвиля була потужна. Вона пішла звідси в Інститут біології і медицини, який навпроти, і тильну сторону повністю знищені вікна. Інститут біології та медицини за 100 метрів від місця падіння ракети. Тут теж повилітали всі вікна, що виходили на спортивний майданчик. Дивом вціліло наукове обладнання. Розбився лише один старенький мікроскоп. А ми зараз в навчальній лабораторії, де проходять практикум із зоології перший, другий, третій курс. І ви бачите, препарати всі цілі, і навіть формалін не вилився. В Інституті біології найбільша в Європі колекція водоростей. Частина з них постраждала під час вибуху, проте вони були не в єдиному екземплярі. Чи є загроза втрати колекції, стане зрозуміло згодом. Адже через вибиті вікна температура в приміщенні помітно опуститься. Температурний режим має підтримуватися від плюс 19 до плюс 23. За прогнозами, з суботи там до мінус 15, і відповідно ми навіть не знаємо, як буде реагувати та фанера або плівка, яку ми самостійно зі студентами, в принципі, за одну добу змогли натягнути, закрити ці вікна, щоб просто не було суцільного протягу. Невідомо, як втрата тепла відобразиться і на лабораторних пацюках. Гризуни звикли до плюс 20 у приміщенні, а значне зниження може послабити їхній імунітет. Хоча під час самого обстрілу тварини не постраждали. У нас щурі, самочки, вони поприводили 31 числа привели малят, і вони всі живі, здорові. Тобто вони разом з усією Україною стільки це все переносять. Більшість вибитих вікон у біологічному корпусі вже залатали, поки що плівкою і фанерою. Звідси вивезли близько 8 тонн побитого скла. Співробітники інституту вражені тим, як швидко сюди з'їхалися охочі допомогти. Дуже приємно, дуже вразило тим, що всі дружно, співробітники, випускники, колишні випускники, навіть які вже давно тут не навчаються, відгукнулися, узнавши про нашу трагедію. Наступного дня, це 1 січня, не дивлячись на те, що це новорічні свята, в когось вихідний, всі приїхали сюди, і тут дуже великою толокою ми зробили оцей порядок, що ми зараз бачимо. Від вибуху постраждала окраса біологічного корпусу, унікальні вітражі. Малюнки до них були зроблені у співпраці зі вченими понад 30 років тому. Кожен відображав зміст роботи певної кафедри – ботаніки, зоології, генетики. Про готовність відновити вітражі вже заявила спільнота «Український модернізм». Ми були унікальні, скло ми намагалися, яке вилітіло, збирати. Студенти нам допомагали в цьому на наступний день після обстрілів. І, відповідно, те, що змогли зберегти, воно збережено. І тепер справа за фахівцями, які зможуть нам допомогти відновити ці унікальні вітражі. Університет Шевченка вже зазнавав руйнації від російських ракет. Після обстрілу центру столиці 10 жовтня були пошкоджені Інститут філології, Червоний корпус, бібліотека Максимовича і теплиця. Це більше 90 мільйонів. Тут буде більше. Просто за площу. Площа більше, і на відновлення грошей треба буде більше. Ну, ми сподіваємося на те, що ми все рівно відстоїмо. Відбудуємося. Сума збитків, завданих університету, ще підраховується. Це стане відомо після завершення слідчих дій та експертизи. Студенти ж поки що навчатимуться онлайн. Юлія Горбань, Анатолій Сірик, Євген Любімов, Укрінформ.